Бажаю здоров'я. Бажаємо здоров'я. Хлопці, зі святом, з вашим днем, ЗСУ. Дякую. Дякую вам за службу, за захист держави. Одужання швидкого. Ну і перемоги вам бажаю. Дуже вдячний від всіх нас, від цього народу України. Буду українським народом. Вітаю. Вітаю. Дуже вітаю. Вероніка, тримайте. Нагорода. Ти герой, і, безумовно, швидшого одужання. В Україні ніхто не забуває. Таких героїв не забуде. Ну і на таких плечах і тримається наша держава. Чекаємо те, що повернути. Обов'язково. Серйозно? Так точно. Ось ще сьогодні і ЗСУ і День Святого Миколаївича. Так. Для дітей. Ну, скільки дітей у вас? Троє. Троє? Три дочки. Бо мене жінка не додому не пустить. Все, відчастую. Дякую за службу. Дуже дякую. Зараз бачимо. А хлопців поранених, і які дуже вам вдячні за те, що зберегли їм життя. Один хлопець навіть сказав, це не лікування, а джекпот. Я не знаю, чи це ті слова, на які ви заслуговуєте. Я хочу вам подякувати від всіх тисяч людей, чиї життя ви зберегли. І дійсно завдяки вашій роботі, ось хлопці знов розмовляють, знов живуть. Хтось посміхається, хтось хоче повернутися знов на фронт. Головне, щоб їх повернули до життя. Дякую вам, з Днем ЗСУ. Бажаю перемоги. Слава Україні! Слава!